І на завершення. Лялька, мов, зв'язок з дитинством. Колекційну авторську ляльку представили на виставці у Миколаївській дитячій художній школі. Подібна виставка тут відкрилася вперше. Не випадково наприкінці навчального року, щоб діти разом з батьками змогли познайомитися з творчістю своєї викладачки Олени Маркетан. І, надихнувшись її творчим прикладом, шукали власний шлях до яскравого самовираження. То, чим вона займається, нам дуже подобається, тому що це не тільки модно, але це ще якби очень близко детям, может быть, это очень понятно детям, это очень такие тонкие выражения формы, цвета, пятна, фактуры. В этой роли художник не просто человек рисующий, это и парикмахер, и костюмер, и модельер, и режиссер. Это, то есть человек проявляет себя в очень многих видах художнього творчества. Така виставка є першою персональною і для авторки ляльок Олени Маркетан. Представлені роботи створювалися нею впродовж 3 років. За основу жінка брала полімерну глину. Використовуючи професійні навички, мисткині при їх виготовленні намагались бути дитиною. Є у авторки і улюблена лялька. Вона її зберігає удома, на виставках не презентує, бо служить для неї талісманом. Взагалі, лялька для пані Олени – це спосіб вираження внутрішнього світу. Я можу сказати, що тема у мене это свет, мир, доброта. Наверное, вот эта тема, в общем-то, и есть общая для всех кукол. Тетяна Галус, Даниил Сліж для «Об'єктиву».